Це пан Іван. Чоловік вже близько року займається вирощуванням форелі. У його ставку понад 200 рибин різного віку та розміру. Закарпатець полюбляє риболовлю, тому і почав займатися цією справою. Сам люблю рибачити, біля річки ходити. Ну, надумав я, друг у мене живе в Колочаві, у нього багато там форелі. І мальок вирощує, він мальок. Кажу, давай мені даш на пробу пару штук. Я їх вдома поставив в бочку в підвалі того року. І із такої, з 2 сантиметрової вирости вже на 20 сантиметрів має. Запустив сюди маленьку і вже добрав великої риби, щоб було разнообразі. Розведення форелі в домашніх умовах є не дуже складною, але прибутковою справою. Форель вкрай затребувана. Чоловік обладнав у власному подвір'ї ставок та створив для риб умови максимально наближені до природніх. Саме головне – кислород, щоб було багато кислороду, і температура води не вище 22 градусів. Оце це саме важливе. Вже вода може бути не ідеально чиста, ну, а саме головне – кислород і температура. Аерація буде у нас працювати і зимою буде, ну, не буде замерзати. Окрім створення умов для проживання, риба потребує і додаткового догляду. Ми купуємо і корм спеціальний, бо там є додаткові вітаміни в кормі. І плюс вона так, бачите, ми не застелили ніякою пленкою, що тут камінь і глина, що, ну, риба і по-природньому собі шукає їду, їсть комахи. Хоча рибна ферма пана Івана не є великою, проте закарпатець розповідає, що надалі розвиватиметься у цій справі. Рибин у нас тут є 150 штук, але я вважаю, що мало. А вирощувати ми їх плануємо і для себе, і є в нас тут садиба невеличка. Планую хоча б тут, щоб побільше було, хоч штук 1000, щоб у мене було. А розширюватись не будемо, плануємо хіба що тут будиночок якийсь ще невеличкий поставити, бесідку. Наразі рибу вирощує для домашнього вжитку, не для продажу. Проте в подальшому, каже, не виключає, що перетворить улюблену справу у бізнес.